Доброго дня, шановні шестикласники! Вітаю вас на 4-му уроці з основ здоров'я. Тема нашого уроку – природа і здоров'я. На цьому уроці ти проаналізуєш позитивний вплив природного середовища на здоров'я людини та її самопочуття. Пригадаєш і поповниш свої знання про небезпеки природного середовища. Дізнаєшся, як допомогти організмам пристосуватися до зміни природних умов. І навчишся підбирати одяг відповідно до погоди. Все на землі нам треба берегти. І птаха, і звіра, і оту травину. Не чванься тим, що цар природи ти, бо врешті-решт ти лиш її частина. Запам'ятайте, природа – джерело нашого здоров'я. Бережіть природу. Неможливо уявити життя поза природним середовищем. Адже це повітря, яким ми дихаємо, вода, яку п'ємо, земля, яка нас годує, на якій зводимо житло і яка дає все інше для життя. Природним середовищем називають частину природи, яка оточує людей, існує незалежно від її діяльності і впливає на них. Діяльність людини впливає на природне середовище. Природні чинники – сонце, повітря, вода – завжди впливали на життя людини. Відомо, що доросла людина може прожити без їжі не більше місяця, без води – кілька днів, а без повітря – лічені хвилини. Здоров'я людини також залежить від природних чинників. Свіже, чисте повітря, водні процедури, достатнє перебування на сонці, загартовування сприяють зміцненню і збереженню здоров'я. Загартована людина менше хворіє на застуди, швидше пристосовується до зміни погодних умов. У молодших класах ви ознайомилися з процедурами оздоровлення і загартовування сонцем, повітрям і водою. Пригадайте, з якими саме. Людина здавна пристосовувалася до змін у природному середовищі. Зміна дня і ночі дає можливість чергувати періоди сну, відпочинку і праці. Люди з давних давен використовували природні середовища для своїх потреб. Збирали їстівні плоди, цілющі рослини, займалися полюванням і рибальством, шукали джерела питної води, училися захищатися від спеки, дощів і сильних вітрів. Проте й нині в природному середовищі існують небезпеки, що загрожують життю і здоров'ю людини. Природні катастрофи і стихійні лиха іноді важко передбачати. Стихійні лиха загрожують життю великої кількості людей, спричиняють значні збитки. Потрібно знати, які бувають стихійні лиха, і додержуватися правил поведінки у разі їх виникнення. Це можуть бути землетруси, повені, буревії, селі. Сель – це схід грязьових потоків із гір. Можна назвати ще виверження вулканів, торнадо, цунамі та багато інших. Рослинний світ також може нести небезпеку. В світі багато отруйних грибів і різних рослин. Деякі з них вам уже відомі. Розгляньте малюнки, запам'ятайте ці гриби, рослини і дотримуйтесь правил вживання рослинної їжі. Якщо вам невідома ця рослина, ні в якому разі не вживайте її в їжу. Тваринний світ також може загрожувати життю і здоров'ю людей. Це дикі звірі, змії, комахи, збудники інфекційних хвороб. Але якщо ти знатимеш і виконуватимеш правила безпечної поведінки в природі, не збиратимеш невідомих тобі ягід, грибів,
не братимеш у руки дитинчат диких тварин, не заходитимеш далеко в ліс, ти зменшиш ризик завдати шкоду своєму здоров'ю. Людина звикає до тих умов, у яких народжується і живе. Так на півдні України звикли до літньої спеки. На півночі не бояться холодів і високої вологості повітря, але іноді доводиться змінювати місце проживання. Потрапляючи із зими в літо або навпаки, людина змушена пристосовуватися до іншого клімату, температури, тиску, вологості повітря, іншої їжі і води. Буває, що доводиться пристосовуватися і до іншого часового поясу. Тоді порушується звичний життєвий ритм. Тому перед поїздкою слід дізнатися про особливості клімату місцевості, куди збираєшся, проконсультуватися в лікаря щодо власного здоров'я. Період пристосування пройде швидше і легше, якщо вмітимеш добирати відповідний одяг, дотримуватись режиму дня, їсти відповідні продукти харчування. У країнах зі спекотним кліматом треба носити просторий одяг світлого кольору, з натуральних тканин, з довгими рукавами, обов'язково одягати головний убір. Планувати розпорядок дня так, щоб не бувати на дворі у спеку. Люди в більшості країн зі спекотним кліматом традиційно відпочивають після обіду. Вживай більше овочів і фруктів, додержуйся питного режиму. У країнах із суворим кліматом, де холодно і дмуть сильні вітри, відповідно треба добирати теплий одяг. Носити просторий одяг, тому що повітря між одягом і тілом убезпечує від замерзання. Звичайно, теплий головний убор, пуховик або дублянку, шубу, рукавички на хутряній підкладці. Все має бути з натуральної вовни. Взуття має бути також зручним і теплим. А от під час ожеледиці надягай взуття з рифленою підошвою. Додержуйся розпорядку дня, достатньо відпочивай, вживай поживну і калорійну їжу. Високий теплий комір або шарф із вовни також захистять від переохолодження. Під час пристосування до гірського клімату слід пам'ятати про те, що там у повітрі менше кисню. Це може спричинити слабкість, головний біль, людині іноді важко дихати. За таких умов слід вживати більше продуктів, що містять вітамін С. Достатньо відпочивати, не перевтомлюватися. Для перебування в горах слід добирати відповідний одяг, зручне взуття, білизну з натуральних тканин. Збираючись у подорож, варто враховувати основні принципи пристосування організму до зміни кліматичних умов. Намагатися знизити фізичні навантаження, більше часу спати, обирати зручний одяг з натуральних тканин, носити головний убір, не захоплюватися місцевими стравами. Додержання правил харчування і розпорядку дня сприятимуть пристосуванню людини до різких змін природних умов. Це називається акліматизація. Несприятливі погодні умови мають сезонний характер. Щоб зменшити їхній вплив на здоров'я, добирають відповідний одяг. Одяг захищає від перегрівання, охолодження, забруднення шкіри і можливих ушкоджень. Відповідно до пори року, погодних умов та місцевості проживання змінюються умови життя. Запам'ятайте основні вимоги щодо добору одягу. Одяг має бути відповідним сезону, відповідним погоді та температурі повітря, переважно з натуральних матеріалів, зручним, комфортним та відповідного розміру. Спробуйте виконати таке практичне завдання – підбір одягу згідно із сезоном та погодою. Мета цього завдання – навчитися підбирати одяг згідно з погодою. Що б ви вдягнули, якщо на вулиці температура мінус 15, сніг, вітер, температура плюс 2, вітру немає, але йде дощ, і температура плюс 25, сонячно, вітру немає. Вам надаються речі, список речей, які ви можете обрати до кожної
із погодних умов. І запропонуйте свої варіанти погоди та одягу, який їй відповідає. Поясніть, чому треба вдягнутися саме так, і зробіть висновки. І так, природне середовище – необхідна умова існування людини і збереження її здоров'я. Водночас воно є джерелом небезпек, зокрема тих, що спричинені кліматом і погодою. Переїзд до іншої кліматичної зони пов'язаний із пристосуванням організму до нових умов. Тому слід ознайомитися з особливостями її клімату, рельєфу, місцевими традиціями. Несприятливі погодні умови є переважно сезонними. Дію спеки, холоду, вітру, вологи можна зменшити, підібравши відповідний одяг. Ваше домашнє завдання – опрацювати параграф 4 і виконати практичне завдання. Можна виконати його в зошиті. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення!